Питання розміщення МАФів обговорювалось на засіданні постійної депутатської комісії з питань землекористування, містобудування та екології. Так, чергові споруди повинні з'явитись на вулиці Генерала Батюка, 25. І це лише частина групи МАФів з 5. Втім, на думку депутатів, такі споруди в черговий раз будуються зі стрічковим фундаментом. І маючи таку опору, споруда вже не може називатись МАФом. Давайте тогда понятие, разъясните депутатам, что такое понятие фундамент. Это часть здания. Если оно не связано с может этой частью, быть, то это не фундамент. Может быть ли МАФ на фундаменте? Или нет, не может. Вот вам ответ. Поэтому, если это здание, то это уже не МАФ однозначно. Вот вам ответ. Однак такі спори не завадили винести це питання на сесію міської ради. Натомість більшу дискусію викликав розгляд земельних питань місцевого підприємця Руслана Левіна, котрий тимчасово взяв у користування землю Слов'янської міської ради. За словами депутатів, бізнесмен проводить певні дії, після яких признається його право власності не на МАФ, а вже на його власну нерухомість. І таких споруд у Слов'янську 8 одиниць. Господин Левин производит определенные мероприятия, но, на мой взгляд, я не могу судить, на мой взгляд, незаконные, после которых признает право собственности, как за недвижимость. Как уже за недвижимость. Не малая архитектурная форма, а недвижимость. Теперь это его собственность. Да. С этого момента, не получая разрешения ни аренды, ничего, он получает возможность эксплуатировать право собственности этого здания на этой территории. Завтра-послезавтра он изменит целевое назначение и построит там 9-этажку. Думку щодо цього питання висловили й інші місцеві обранці. Так, слов'янський депутат Ольга Алтуніна у коментарі на Фейсбуці назвала цю ситуацію «віджиманням міської землі за брудними схемами». Цитата. «Місто дало йому землю тимчасово для розміщення легкої конструкції. Він в обхід законодавства оформив легку конструкцію як капітальну будівлю. І так 8 разів. І тепер просить, розривайте зі мною договори сервітутів. Сервітут – це договір на право проходу та проїзду по міській землі. І завтра він звернеться за укладанням договорів оренди без аукціону, як це передбачено земельним кодексом, тому що у нього там стоять об'єкти нерухомості». Простий вихід із складної ситуації бачить міський голова Слов'янська у 2002-2006 роках Анатолій Левіт. За його словами, ці земельні ділянки не за якими умовами не підлягають приватизації. Тому у випадку порушень необхідно зносити такі споруди. А потім підприємець може звертатись до суду, який і вирішить цю ситуацію. А есть проще решение, вы просто ему говорите, снести в течение 2 месяцев, вот. Пусть он обращается в суд. Вот. А суд пусть он обращается, а не вы. Чего вы должны? Он нарушил первый документ, ему выделено под временное сооружение, он построил капитальное там сооружение. Нужно сегодня просто законодательно не дать ему приватизировать эту землю. О том, что это его собственность, вопросов нет. У підсумку це питання винесли на розгляд спільних депутатських комісій. Редакція телеканалу «С+» продовжуватиме слідкувати за ситуацією навколо забудови Слов'янська так званими тимчасовими спорудами.